волонтерский рух Украины постановил, и мы организовали такую награду, знак народной пошаны, волонтерский крест Украины. Это награда для волонтеров, для тех людей, которые в течение лет горели, которые прилагали все усилия, ну не только для волонтеров на самом деле, то есть для волонтеров в первую очередь, но и для тех людей, которые помогали армии, помогали беженцам, помогали другим людям, которые проявили все свое благородство, отдали много сил, материальных средств для того, чтобы в стране что-то изменилось, для того, чтобы ее сохранить. И вот ради этого был учрежден волонтерский крест Украины. Награждается Хомко Лариса Петрівна за відвагу, мужність, хоробрість та самовідданість, громадську активність, патріотизм, проявлені в боротьбі за мир, єдність і незалежність волонтера, вищою відзнакою волонтера, волонтерський хрест. Це для мене сюрприз. Да, це був сюрприз, підготовлений. Який гарний. Так. Ось. Дякую. Ася, поздоровляю. Дякую. Дякую. Щиро дякую. Це для мене дуже вагомо і дуже почесно. І я рада, що я мала можливість, мала нагоду бути саме з цими людьми, саме в цьому місті, саме в цей час в Україні і послужитися чим тою маленькою дощицею, тим, чим я могла послужитися нам усім, ну, Україні, так. Дякую.